Добрий день усім! Нас вітає Берлінський зоопарк, який вважається найбільш відвідуваним зоопарком Європи і одним з найпопулярніших у всьому світі. Іміджу зоопарку сприяли і відомі по всьому світу тварини, такі як панда, адже не кожен зоопарк може собі таке дозволити. Так, як цей зоопарк має одну з найбільш повних колекцій видів у всьому світі, ми не зможемо усе відвідати. Тобто ми відвідаємо, але все не міститься в одне відео. Тож ми спочатку відвідаємо мавп, приматів, а потім в наступних серіях я покажу інших тварин та інші тут цікаві місця. Тож, ходімо! Буде цікаво! Деякі мавпи мешкають у відкритому вольєрі, на дворі. Але переважна більшість все-таки живе у будівлі, до якої ми зараз і направляємося. Одразу на вході нас зустрічають шимпанзе, усім відомі. Лежать, відпочивають. Але тут також є і гризуни. Ось, наприклад, агуті-плямистий, який поширений у Центральній Америці та Південній Америці. Тут агуті ділить свою домівку з мавпочками, які зараз ховаються. Бажаючі можуть придбати монетку за 2 євро. У берлінському зоопарку суворо заборонено давати тваринам їжу, принесену з собою. У кожного місцевого мешканця розроблена ветеринарами окрема дієта. З раціоном можна ознайомитися у спеціальних павільйонах. За скляними вітринами виставлено щоденне меню, продукти, якими працівники годують своїх вихованців. Бажаючі можуть спостерігати за процесом видачі обідів. Ось це цейлонська макака. Вона є одним з найменших представників роду макак і належить до найближчого родича індійської макаки. А ось ця макака наче щойно прокинулася. Саме ця тварина належить до числа вимираючих видів. За останні 40 років її чисельність зменшилася мінімум у 2 рази. Спостерігається стійка тенденція до її подальшого скорочення, незважаючи на вжиті заходи щодо збереження популяції. До речі, цікаво, що на Шрі-Ланці цейлонська макака користується серед селян поганою славою. Вони вважають її злісним сільськогосподарським шкідником, що знищує врожай фруктів, тому широко використовують в боротьбі з нею отрутохімікати. Підозрюю, що ось ця макака є вагітною. Але взагалі у дикій природі цей примат відіграє важливу роль добровільного розповсюджувача насіння багатьох рослин. Спійманий у молодому віці, він порівняно легко приручається. А ось і капуцин з малям виглядує. Цей вид капуцинів з Південної Америки зустрічається на півночі Бразилії, Гаяни та Венесуели. Відомо, що він мешкає у високому первинному лісі та подорожує на великій відстані протягом життя. А ось сидить капуцин з цибулею.
ось тут співає Гібон Мюллера. Цікаво, дамочка стоїть біля нас, фоткає сама себе, і в неї інший телефон дзвонить. І все одно. Її просять вимкнути, а вона не звертає уваги. Ну, то таке. Можна звернути увагу, що цей гібон має типову для гібонових танку структуру з довгими руками і без хвоста. До речі, саме цей гібон має охоронний статус. Він знаходиться під загрозою вимирання через полювання, а також скорочення середовища проживання. Це велике приміщення з мавпами, де люди можуть спостерігати. Також я помічала дуже багато фотографів, які роблять фото мавп. Деякі спокійно собі відпочивають, а деякі розважаються, а також дістають з коробки смаколики. Але тут не тільки мавп, ось, наприклад, є трикольорна білка. Це барвистий вид гризунів. Він зустрічається у лісах на Тайсько-Малайському півострові, Суматі, Борнео та прилеглих менших островах з інтродукованою популяцією на півночі Сулавесі. Гарненька така. А поруч є червона мавпа Тіті. Вони зустрічаються в Амазонії, Бразилії та Перу і, можливо, у Північній Болівії. Ви просто подивіться, як мило вони оплітаються хвостами одні з одними. Наїлися, тож можна і поспати. А ось подивіться на це чудо. Ось це далекий родич людини – орангутанг. Є єдиним із трьох видів людиноподібних мавп. Орангутанг, шимпанзе і горили. Він живе на Сумаїті, Калімантані. Орангутанги мешкають в основному на деревах і вкрай рідко спускаються на землю. І вони надзвичайно зараз повільні. І прикольні. А стосовно цього, ми так чекали, щоб він до нас повернувся. Бо весь час, що ми були тут, він ось так нерухомо просто висів. Чи сидів? Ну все, дочекалися, повернувся, тепер ми пішли далі. Спостерігаючи за переднім планом, ніколи не треба забувати про задній план, адже там матуся зі своїми маленькими шимпанзятами.
Тут також присутні дитинча горили. Відвідавши цю частину зоопарка, ми закінчимо цю серію в ресторанчику, бо вже зголодніли. Їжа, до речі, тут смачна, але вже ж тут не дешево. Адже це майже один ресторан на весь зоопарк, тож якщо люди голодні, то в них просто немає вибору. Тож, треба вже прощатися, але буде ще продовження про пінгвінів, панд тощо, всіх інших тварин. Тож побачимося, до зустрічі. І побачимося дуже скоро. Дякую за увагу, час та перегляд. Гарного дня!